Народна легенда. Легенда про сон-траву. Пішла молода дівчина до весняного лісу збирати проліски. Усе далі і далі йшла. Найкращі квіти збирала в запашний букет. Усе на світі забула, зачарована весняною красою лісу. Не знала вона, що то лісовик сподобав її і заманює в нетрі. Завів лісовий чародій дівчину на глуху галявину, з одного боку оточену велетенськими соснами, з другого – глибоким урвищем, з третього – височенною скелею, а з четвертого боку – з того, звідки прийшла дівчина, раптом виросли густі колючі терни, через які не можна було пройти. Стала дівчина посеред галявини і дуже злякалась. А лісовик тим часом перетворився на молодого красеня. Вийшов до дівчини з застовбура старої сосни. «Не бійся мене, дівчино красна, я тобі зла не вчиню. Лише одне ти мусиш зробити – стати моєю і залишитися у мене жити. Бо в цьому лісі я цар і повелитель, якому підвладне все», – сказав до дівчини. «Ніколи в світі!» – скрикнула дівчина, шукаючи очима дорогу до відступу. Тоді лісовик зареготав страшним реготом, підстрибнув і перетворився на бридкого кощавого діда. На голові в нього ріс сірий мох, замість носа стирчав сучок, а руки й ноги нагадували покручені всохлі гілки. Підскочило страховисько до дівчини, ухопило її руками-гілками за гнучкий стан. Зляку й огиди, що сили, вдарила вона лісовика у бридку пику. Почувся тріск, ніби зламалася суха гілка, і потворний лісовий дух випустив дівчину, вхопившись за своє обличчя. Упав на землю і почав корчитися, завиваючи. Дівчина поривалася бігти, але не могла зробити й кроку. Якась невидима сила тримала її на місці. То лісовик напустив на неї змору. Руки в дівчини опустилися, ноги підкосилися, і вона впала, заколисана дивним сном. Ухкаючи пугачем, підстрибуючи і перекидаючись, лісовик бігав по галявині, а дівчина покривалася голубизною весняного неба, танула на очах і зовсім зникла. На тім місці, де вона лежала, пробилася з-під землі гарна фіолетова квітка. Так розповідає легенда, тому і сон травою називають цю квітку, а що свіже листя її отруйне, то від гіркоти і огиди до бридкого злостивого лісовика. А ліки цілющі, якими багате висушене листя сонтрави, то від щедрого і доброго дівочого серця.